Минулого тижня парламент не впорався зі своїм основним завданням. Було провалення важливого пакету законопроєктів з лібералізації візового режиму. Нагадаю всім тим, хто забув, або зараз вже називають ажіотажем очікування, що революція гідності розпочалася з того, що люди вийшли за своє право жити в європейській сім'ї. Молоді люди боролися і вмирали за право, в тому числі, вільно подорожувати Європою, їздити в Європі без віз, навчатися в європейських університетах. В четвер частина депутатів сплюндрували це прагнення. Я нагадаю депутатам, що є ті, що не голосували. Пам'ятаєте, у нас була перерва 3 тижні, два з яких були роботи в комітетах. То, певно, був час депутатам попрацювати, внести свої поправки і підготувати проекти до голосування, для того, щоб ми не провели його на засіданні. У вівторок – останній день, коли ми можемо цю ситуацію виправити. Тому фракція Народного фронту звертається до вас, Володимир Борисович, з пропозицією вівторок працювати з максимально скороченими перервами і доповнення прийняття візового пакету. Українці повинні вільно пересуватися в Європу. Наступне. В порядку денному четвер стоїть законопроект 2114 про Державне бюро розслідувань. Ми пропонуємо, пане голово, перенести його розгляд на вівторок і розглянути разом з невідкладними законопроектами. Приймаємо цей закон, формуємо бюро, обираємо керівника і ставимо крапку в дискусії про прокуратуру і репресії. Вона повинна займатися прокуратурою лише своїми прямими функціями, представлення, обвинувачення і захист прав держави в суді. У вівторок разом з законопроектом про Державне бюро розслідувань Народний фронт підтримує продовжену мораторію на землю. Фракція Народного фронту голосуватиме за продовжену мораторію, однак необхідно розробляти і закон про ринок землі, і наповнювати Державний земельний кадастр.